Мої шанування, вітаю глядачів YouTube-каналу Львів Медіа. Дякуємо, що ви з нами, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте відео, показуєте його друзям. Якщо ви ще це не зробили, то, будь ласка, зробіть це. Таким чином аналітику та аналіз від наших гостей побачить більша кількість людей. З радістю до нашого ефіру доєднує Олега Саморозу, добровольця Збройних сил України, ветерана російсько-української війни, громадського активіста. Пане Олеже, слава Україні, моє шанування. Дякую, що доєднуєтеся до наших ефірів. Героям слава, бажаю здоров'я. Пане Олеже, ви були в столиці, ви якраз повернулися після реабілітації в столицю, так можемо сказати, коли відбулася ця масована атака по Києву і взагалі по інших містах нашої країни. Де ви перебували безпосередньо в момент атаки і що ви взагалі про це думаєте? Я перебував в центрі міста, так само бачив, як це все відбувалося, як завдавався ракетний удар по столиці. Так співпало, що багато моїх друзів, на жаль, були в епіцентрі, по тим місцям, де були удари. Це і друзі, котрі були в епіцентрі з маленькими дітьми. І, безперечно, це все жахливі події, які вчора сталися в столиці. А що ви думаєте стосовно цієї атаки по лікарнях в столиці? Я нагадаю, що росіяни влучили не тільки в найбільшу дитячу лікарню Охмадита, але потім під час повторної тривоги влучили і в приватний пологовий будинок, де також є загиблі. Станом на зараз на території Охмадиту закінчили аварійно-рятувальні роботи. Загалом у Києві, на жаль, 31 людина загинула і майже 117 постраждалих, з них 10 дітей, та дані по постраждалих уточнюється. Пане Олеже, що ви думаєте про цю атаку? Чи можна її підв'язувати до саміту НАТО, який сьогодні стартував у Вашингтоні? Я думаю, можна підв'язувати, безперечно, але я думаю, що це більш така глибока історія зі сторони ворога. Це все ж таки більше стосується, я думаю, в'язування і нав'язування нам історії з так званими перемовинами зі сторони ворога. Мета дуже проста – залякати людей, залякати в першу чергу акцент на цивільне населення, тому били і по об'єктам цивільної інфраструктури, таким як медичні заклади, найбільша дитяча лікарня в Україні Охмадит. Це зрозуміло, ознаки всі так само зрозумілі, це терористичний акт, терористичні дії, геноцид народу. Реакція мала бути відповідна світового співтовариства, тому що коли прилітають літаки один раз там за століття в Нью-Йорк, то це називається тероризм. А коли б'ють по пологовому будинку, то вони різко забувають мову, як це все назвати. Тому так, це терористичний акт. Мені він, в принципі, зрозумілий. Це не перший раз, коли ворог завдає удару по цивільним об'єктам інфраструктури, але в даному випадку я б це пов'язував би з тими меседжами, які несе ворог, які несе Путін з приводу так званих перемовин. Тому що, так, з однієї сторони, на міжнародній арені це мало б викликати послаблення позиції Росії, але ми бачимо, що я думаю, що це спрямовано все ж таки саме на українське населення, на український народ, залякати і щоб склалося враження, що от краще підкоритися, краще капітулювати, бо Путін буде вбивати дітей. Але, спойлер, Путін вбиває дітей 11 років і він не зупиниться ні перед чим, навіть якщо хтось піде з ним на якісь перемовини. Тому що це не класична, там, я не знаю, країна, ворог і так далі на полі бою. Це країна-терорист. З терористами, в принципі, мало про що можна домовитися. Терористи хочуть крові, терористи хочуть тебе знищити, а не піти з тобою на перемовини і щось з тобою вкласти. Ви знаєте, я, може, живу в своїй бульбашці і в своєму оточенні, і така в мене, напевно, стрічка у Фейсбуці, і в інших соціальних мережах, але з того, що я бачу, мені здається, що навпаки люди після цього удару по Охмадиту, по українських містах, по Кривому Розі, по Дніпру, навпаки, проти переговорів. І вчорашня кількість донатів, які летіли на різні збори, починаючи від збору на відновлення дитячої лікарні, на інші збори, де веселі волонтери, що закриваються банки моментально на FPV-дрони, це якраз свідчення того, що українці таким чином явно не сядуть за стіл переговорів. І точно, напевно, не дозволять політичному керівництву це зробити. На що ж тоді, і якщо ми говоримо про Росію, в них завжди там є якісь червоні лінії, які, мовляв, не можна переходити
Україні. Росія вже перейшла ці червоні лінії, як ви думаєте, по відношенню до нас, і чи ми можемо їм давати у відповідь? Росія перейшла червоні лінії вже давно. Я би не сказав, що удар по Ахмадиту є переходом червоних ліній, тому що вони перейшли дуже і дуже давно. Та, вибачте, вони по Маріуполі у 22-му році знищили пологовий будинок, знищили місто, потім був Бахмут і багато інших українських міст, та просто стерті з лиця землі разом з цивільними. Тому не буду говорити, що це в 24-му році відбувається. Це сталося набагато раніше, безперечно. Так, вони прорахувалися. Вони прорахувалися, тому що намагалися в 22-му році, що буде паніка, люди злякаються, таких от могутніх воїнів, котрих людей цивільних розстрілюють. Те саме намагалися зробити щось зараз, але в черговий прорахунок, так, справді можна пишатися українцями, киянами, зокрема, котрі через лічені хвилини вже були на місці, допомагали розбирати завали, принесли воду, принесли продукти першої необхідності. Так само потім ввечері продовжили це робити донатами на підтримку Збройних сил України, на підтримку клініки Ахмадит. І це демонстрація єдності, це дуже круто, так тримати, так має бути в воюючій країні, якщо вона хоче вистояти, вона хоче перемогти. Я думаю, безперечно, от в чому ворог прорахувався, тому що, безперечно, я би це оцінив реакцію суспільства як злість, і це абсолютно правильна реакція на дії терористів. Вони розраховували на паніку, і тут вони дуже сильно прорахувалися. Вчергове, тому що не боїться. Вони думали, що армія колись буде їх боятися, армія їх не боїться, ніколи не боялася. Зараз вони намагаються зробити так, щоб цивільне населення боялося їх як терористів, не бояться їх. Тобто суспільство навпаки готове робити все, щоб, власне кажучи, відповісти їм, і щоб вони за ці всі речі заплатили. Пане Олеже, а як зараз живе столиця? Можемо сказати, що минула доба після цього жахливого обстрілу. Як зараз кияни? Я вам скажу, багато просто точок прильотів і багато де постраждало житло. Це навіть не одна, не дві адреси. Мені адміністрація київська повідомляла, що з 10 у 8 районах працювали рятувальні групи і гасили полум'я від наслідків російської атаки. Саме так, але насправді багато будинків зруйновані, на жаль, і багато будинків, по порівнянню з іншими атаками, після вчорашньої атаки, насправді, дуже багато будинків непридатні до життя людей, там треба розселяти людей, тому, безперечно, столиця оговтується, розбирає завали, люди так само йдуть на роботу, нічого глобально в житті міста не змінилося, тому що, на жаль, в таких речах ми вже знаємо, як себе вести, що, в принципі, жахливо, так, тому що до таких речей не можна бути підготовленими, але кияни підготовлені до таких речей, тому, в принципі, життя триває, завали розбирають, і зараз вже от фактично на наступний день місто живе, безперечно, ці міста, де були прильоти, там ще продовжують прибирання, продовжується допуск людей до своїх зруйнованих помешкань, щоб забрати хоча б щось вціліле, власне кажучи. Працюють хаби для цих людей, дуже багато волонтерської допомоги йде від організацій, від простих людей і так далі. Тому, на жаль, Києву це не вперше, тому Київ вже трошки має закалку в цьому. Ви згадали про те, що як в Сполучених Штатах Америки реагували на терористичні акти, коли літаки врізалися. Я так розумію, ви оце мали інцидент в башні. Так. 11 вересня. Так. І коли вчора були оці масовані атаки по українських містах, по соціальних центрах, по просто цивільній інфраструктурі, всі очікували на те, що все-таки Америка зніме оцю заборону по використанню американської зброї лише по прикордонних територіях Російської Федерації, де є військові об'єкти, і дозволить застосовувати американські ракети по військових об'єктах на всій території Росії. Но цього не сталося. Кірбі сказав, що ні, відповідаючи на запитання про удар по українському Охмадиту. Я не знаю, які для американців червоні прапорці мають ще стояти, але як ви думаєте, чому Америка все одно сковує наші дії? Я скажу, населення, насправді, мені дуже багато американців написали і підтримали, і сказали, що навіть некоректно порівнювати це з 11 сентября, тому що це була разова історія, разовий терористичний акт.
а Київ обстрілюють вже як мінімум 3 роки. Так? Тому вони прекрасно усвідомлюють, що Київ переживає набагато страшніші події, набагато жорстокіші дії зі сторони терористів. Але що стосується американської влади, так, справді це от такий, знаєте, яскравий приклад лицемірності, лицемірної толерації тероризму, тому що гинуть українці, цивільне населення, гинуть діти, знищується дитяча лікарня, причому цілеспрямованим ударом по ній, тому що є, в принципі, чіткі докази, що це пряме попадання ракети, зафіксовано на відео, але незмінна позиція наших міжнародних партнерів. Це лицемірна історія, в яку граються наші партнери, політичні, вигідні для них економічно, безперечно, тому що вони дуже сильно переживають, скільки ж у них буде коштувати бензин, дуже сильно просять нас не бити по НПЗ і так далі. І для них ця війна – це в першу чергу їхні інтереси. Тому так, на жаль, знаєте, такі от сурові реалії, що свої власні гаманці дорожче за життя дітей. І це розповідають ті люди, котрі себе називають самими цивілізованими у світі демократами і самою такою от прогресивною країною, де начебто шанується життя людини на першому місці. Але це абсолютно не так. Це треба теж розуміти, треба бачити, бути до цього готовими, що наші міжнародні партнери, я це вкотре повторюю, вони за нас війну вигравати не будуть, вони кардинально щось змінювати не будуть. Є та допомога, котра є, це нинішні суворі реалії, в якому стані наша країна підійшла до повномасштабної війни, в якому зараз перебуває на міжнародній арені. От той важель, який ми маємо, таку допомогу ми і отримуємо. Так? Були б ми сильніша країна, були б ми економічно сильніші, були б ми сильніші з точки зору з боротьби з корупцією, і більш такими незалежними, то була б трошки інша історія. Зараз, на жаль, маємо те, що маємо, і тут треба розуміти, що нам треба посилювати виробництво своєї зброї. Якщо ми говоримо про далекобійні якісь удари, про зміну історії на полі бою, треба надіятися на свої сили, тому що, повторюсь, ніхто за нас перемагати не буде, ніхто сюди контингенти відправляти не буде, ніхто нам ядерну зброю надавати не буде, і це все абсолютно треба бути просто притомними. Я ще, з вашого дозволу, процитую Жоріна з 3-ї штурмової. Він теж відреагував, як і в більшості всі військові реагували на те, що сталося на 8 липня 24-го року по Україні. Він сказав, що немає сьогодні випадкових попадань, дитячі лікарні і висотки з мирними жителями – це сплановані цілі. Росіяни вбивають звичайних українців, в тому числі дітей, абсолютно свідомо. Всі, хто зараз ховається від мобілізації, хто розповсюджує російські фейки, хто блокує роботу ТЦК, ви маєте розуміти, які наслідки можуть бути у випадку, якщо наша країна перестане боротись. Захист України – це відповідальність кожного. І сьогоднішній обстріл має про це всі ще раз нагадати. Війна питати, хто там для неї народжений, не буде. Це таке звернення в емоційному доволі, але чесно, правдиве, зважаючи про останні новини, де били працівників ТЦК, блокували їхню роботу. На жаль, таких було багато. Абсолютно. Знаєте, ця історія, вона нагадала, що війна не тільки на фронті, а війна стосується все ж таки всієї країни, і вона Києву про це вчергове нагадала, і про це не можна забувати, на жаль, нагадується це. На жаль, багато людей це забувають і нагадується це такими страшними речима, але так, війна по всій країні, війна стосується і Києва, відповідно, стояти осторонь неможливо. Сьогодні обстрілюють твоє помешкання, завтра вони можуть бути на твоїй території, якщо ти будеш максимально відмежований від війни, від допомоги Збройним силам України, якщо ти не створений для війни і так далі, займаєшся своїми власними справами. Якщо ти не хочеш воювати за депутатів і так далі, тут, знаєте, є дуже хороша відповідь, вони потім прийдуть не до синів депутатів. До синів депутатів все буде добре, і у самих депутатів теж буде все прекрасно, і у вороватих чиновників, повірте. Вони прийдуть до твоєї родини. Твою родину будуть гвалтувати, а ти підеш служити. Тільки вже підеш служити цим товаришам. Тому тут треба прекрасно розуміти, що так, зараз ми боремося за те, щоб, наприклад, в Києві, в інших містах було мирне життя. Але не треба, не треба бути відірваним, так, від цієї проблеми, від війни, яка є в нашій країні, і відмежовуватись від цього. Тому що це може зіграти з собою злий жарт. Війна може не просто постукати,
до тебе в якийсь момент особисто якимось прильотом, а просто може статися так, що потім вже нічого не повернеш. І окупанти справді прийдуть до твоєї родини. Це треба розуміти, і от в цьому саме ми маємо бути об'єднані.